Якщо у березні буде тепло, йтиме дощ, підтоплення та паводки Тернопільщину не оминуть, розповідає Василь Козак. Найбільша небезпека у південних районах області та у долинних місцях. Якщо буде продовжуватися дощ, значить не минувати різкому, значить, таненню снігів і не минути нам, мабуть, і підтоплень, і паводків. Саме небезпечна в нас, значить, частина – це південна в області, це Заліщицький, Бучацький, Борщівський і Монастирський райони. От опасність також є, складає те, що може нас підперти і вода з Карпат. Але на даний момент ми хотіли попередити про підтоплення. До можливих паводків людям варто готуватись вже від сьогодні. Рятувальники нагадують правила, яких слід обов'язково дотримуватись. Попередити людей мають представники місцевого самоврядування. В першу чергу, в разі виникнення підтоплень, це потрібно попередити нам, дорослим, здоровим людям, дітей, хворих людей, щоб люди знали, що потрібно робити під час підтоплень. Це треба зберегти спокій, зібрати документи, зібрати необхідні речі, які можна винести, потушити світло, затушити котли, газ і зберігати документи в надійному місці, щоб можна було в разі різкого потепління, в разі виникнення, щоб можна було вийти в безпечні місця. Обережними варто бути і під час виходу на лід. Сьогодні товщина криги на озері 25-30 сантиметрів. Проте у березні, наголошує Василь Козак, лід вдвічі небезпечніший. Що стосується річок, то крига з них уже зійшла повністю. І цього місяця зареєстрували вже два летальних випадки саме на водоймах області. Ми маємо вже в цьому році два нещасних випадки в річках. Значить, це 2 лютого було в Зборівському районі, в річці знайшли людину 64-го року народження. І от в понеділок в Збаражі в річці також знайшли 30-річну людину, яка була, втонула в річці. Сьогодні на кригу Тернопільського ставу ризикнули вийти не один десяток рибалок. Заборонити відчайдухам ступати на лід рятувальники не можуть. Лише наполегливо радять мати з собою рятувальні жилети, мотузку довжиною не менше 20 метрів та з вагою на одному боці.